Збройні протести поруч із американською столицею у штаті Вірджинія. Масові акції на підтримку права на носіння зброї. Чому його хочуть забрати і як це може позначитися на великій політиці? Дмитро Онопченко, докладніше. У столиці Вірджинії Річмонді площа перед місцевим конгресом і прилеглі вулиці просто забиті людьми. За словами поліції, їх тисячі, за оцінками самих організаторів – десятки тисяч. І якщо буде треба, обіцяють вивести ще більше протестувальників. Багато хто у камуфляжній формі. В натовпі американські прапори і червоні кепки із гаслом Дональда Трампа про Америку, яка знову стане великою. Але протест не політичний і з виборами не пов'язаний. Власників зброї обурив намір місцевих законодавців серйозно обмежити їхні права. Нововведення три. Заборонити відкрите носіння зброї в публічних місцях. Влада визначатиме, куди можна прийти зі стволом, а куди ні. Обмеження на покупку зброї. Не частіше одного разу на місяць. А ще приватний продаж патронів і амуніції оголошуються поза законом. Я тут, щоб відстояти моє право, закріплене Конституцією. Є найважливіші принципи, на які не можуть зазіхати можновладці. Свобода – це частина того, що і зробило Америку великою. Мені не подобаються усі ці запропоновані закони. Вони неправильні. У нас є право на зброю. Ніхто з нас не стріляє в людей на вулицях. Зброя – це добре. Ми з нею все життя живемо. Багато людей і на акції зі своєю зброєю. У кого пістолет, у кого мисливський карабін, її власне. Потужних снайперських гвинтівок. Злякавшись можливої стрілянини, губернатор штату оголосив в цей день надзвичайний стан. Частина мітингувальників на місцеві приїхали з Техасу, або ось як цей чоловік з Кароліни. Я приїхав підтримати наших сусідів. Вірджинія дуже важлива. Якщо тут зараз поступляться, то і по всій країні потім доведеться поступатися. І ми повинні боротися до останнього. У натовпі роздають наклейки «Зброя рятує життя». А основний меседж – у людей має бути право себе захистити. А нинішньому господарю Білого дому все, що відбувається, на руку, кажуть соціологи. Адже у Сполучених Штатах зараз немає проблеми, здатної розділити країну більше, ніж збройне питання. І тому навіть ті, хто категорично проти другого терміну Трампа, починають замислюватися. Ну, може і дійсно у 2020-му за Трампа проголосувати, щоб зі зброєю в країні нічого не змінилося. Останні опитування громадської думки показують, у питанні ставлення до зброї країна розділена практично навпіл. Не робити нічого влада на місцях теж не може. Йдуть на обмеження. Реакція частини суспільства бурхлива і навіть жорстка. Оскільки серед тих, хто проти антизбройних нововведень, не лише традиційні прихильники Трампа, республіканці, а й частково люди із демократичними принципами і вподобаннями. Тому кожна нова спроба закрутити гайки лише посилює позиції нинішньої владної команди. І додає нехай частку відсотка до рейтингу. Але восени навіть вони можуть виявитися вирішальними. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».